Зараз в цьому вольєрі утримуються 4 лисиці. Дві з них заховалися в нірках тут під деревом, а дві, одна зараз, бачите, от, сидить в кошику. Самому верхньому. Руді, які гніздяться на деревах, для працівників цього парку уже давно не дивина. Ба більше, незвичні на перший погляд кошики гнізда замість традиційних нір для цих лисиць працівники Галицького центру реабілітації зробили власноруч. Запевняють, так їхнім вихованцям і безпечніше, і сухіше за сирої чи дощової погоди. Тим паче, що і в природі, зачувши небезпеку, руді часто ховаються на деревах. Щоправда, невисоких. Тут до їхніх послуг 4 хатинки. Спочатку були у вигляді просто поличок. Але полички вони там якби не могли собі. Вони залізали, але що не могли вони собі там якби на нічліг залишатися або цей. Не було їм незручно. Ми зробили от такі кошики. Спочатку кошики ці гнізда були і з верхом, але вони той верх прорвали фактично. І зараз просто собі бачите, що є вирізані такі в гніздах дирки, нори, та якби нори природні чи як. І вони собі там охоче залізають, охоче там сидять, ночують. Незвичні апартаменти руді так облюбували, що тепер сидять там не лише вночі, але й удень. Та й загалом, розповідають працівники центру, умови для диких тварин тут, як на курорті. Щоб ті почували себе комфортно, звели просторий вольєр. Ані дерева, ані кущі, які росли на цьому місці, не чіпали. Хіба що трохи підрізали гілля, щоб лиси не травмувалися і не втекли. Вольєр, бачите, що досить не цей, не малих розмірів, вольєр просторий. Мають лисиці де і заховатися, мають і риють нірки фактично. Ну, ми, щоб за межі вольєром, тут залитий бетон, вкопаний шифер, вони не можуть підрити. А котрі нірки йдуть до середини вольєру, ми їх фактично і лишаємо, ми їм не, якби не мішаємо. Нині під опікою природоохоронців та ветлікарів загалом 6 лисів. Сюди їх зазвичай привозять волонтери – хворих або скалічених. Усіх без винятку підліковують і за можливості повертають у дику природу. Ось цього малюка прозвали Фоксік. 4-місячного лиса небайдужі свого часу викупили в організації, яка займається травлею собак. Нині він цілком здоровий і готовий змінити вольєр на ліс. По його повадках ми бачимо, що він зовсім пристосований, повністю пристосований до дикої природи, він добре поїдає корм. Його повадки показують, що він хоче дивитися в ліс і шукає, як би йому втекти, б'є нори. Тобто він собі робить собі житло. Ну і я думаю, що він собі в подальшому дасть собі в природі раду і він виживе. Та є тут і такі лисиці, які у рідну стихію вже не повернуться. Колезі Фоксіка пощастило значно менше. Його доставили у центр реабілітації із столиці у дуже плачевному стані. З гнійним кон'юктивітом та пошкодженнями ніг. Тварину вилікували і щепили від сказу. Та лисові усе одно доведеться доживати свій вік у вольєрі. Бо настільки звик до людей, що у дикій природі просто не виживе. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал 402.